Все це сталося навесні 1944 року. Якщо оглянути весь непередаваний ніякою картиною простір титанічних битв цю весну, якщо глянути на ці дороги, де творились неймовірних труднощів діла перемоги над ворогами людства, і якщо порахувати всі непоправні втрати ворога в цю весну, висновок непохитний і ясний. Червона армія здобула тут перемогу всесвітньо історичного і вічного значення. Все, що здавалося неймовірним для всіх полководців світу, для гітлерівських сезонних стратегій війни, стало можливим для Червоної армії. Наслідуючи суворівські традиції, армія народів Радянського Союзу здійснила неможливе, і цим вирішила успіх звільнення від фашизму значної частини Західної Європи в 44-му році. Ніщо, ні величезні сили, ні впертість ворогів, ані стихія не зупинили її. Весна була нечуваною. Природа, немов сама, вступила у світову війну. Бушували запізнілі снігові бурани. Скрисала крига. Проливні дощі воювали зі снігом. Степи і дороги перетворились в багнисті гливкі болота. І знову заметілі і замети, невиносні ні для яких наступів. Все винесли. Там, де не брали мотори, виносили радянські руки. Виносили плечі, виносив народний гнів. З цих колгоспних полів прогримів гуркіт історичних громів на весь світ. Тут було бите сезонне військове мистецтво фашистів всесильним мистецтвом радянських полководців. Тут вливались в Червону армію мільйони звільнених українських братів. Прощались з дітьми, оплакували замучених Гітлером сестер, клялись сльозами матерів, смертними муками батьків і, прийнявши зброю батьківщини, прискорювали крок. Київські, Волинські, Подільські, Миколаївські. Весна перемоги на колгоспних полях України була незвичайною і тяжкою, як і сама перемога. Вона, немов, оголила всі рани землі. Не шуміли трактори, не пишались веселі сівалки. Зриті окопами, воронками, засіяні мінами, стальними черепами, поля великих битв являли картину сувору, драматичну. Фашизм жер багатющу колгоспну техніку, зруйнував машинотракторні станції, знищив худобу. Братні республіки допомогли Україні стадами, машинами. Допомогли відбудувати 1200 машинотракторних станцій. Але якою великою не була допомога, орали все ж більше кіньми і коровами. А де не вистачало корів, копали лопатами, бурнували граблями. Старі діди навчали серйозних своїх внуків благородному ремеслу майстра землі. На боротьбу за врожай вийшли всі живі покоління. Вийшов і цей білоголовий, самий улюблений і головний, за щастя якого борються мільйони батьків. Повертались з далеких походів українські партизани. Приносили горді і радісні вісті. Здрастуй, вічно тривожна українська мати! Приймай дорогих синів своїх! Здрастуй, батьку! Які щасливі ми, що в цей великий час крокуємо з тобою по земній кулі, що відстояли ми нашу радянську землю під прапором Леніна, нашу історію, минувшу і майбутню, що ні вогонь, ні кровні руїни ніщо не взяло нас. Життєва сила нашого народу безмірна, безмежний його оптимізм, працелюбність і воля до життя. Одна тільки Полтавщина будує в цьому році 50 тисяч жител, тисячі клубів і шкіл. У наших матерів і сестер золоті руки. Пройде небагато літ. Забіліють серед садів тисячі нових привітних сіл. Щезнуть грандіозні руїни зранених міст наших. Встане з мертвих Хрещатик, ще пишніший і красивіший,
піднімуться мости на Дніпрі. Пам'ятники великим людям нашої епохи постануть на площах і високих дніпровських кручах, тримаючи зброю в бронзових своїх руках і дивлячись далеко в прийдешні віки. Лежали в руїнах електростанції, заводи Інаківа і Донецька, Костянтинівські, Луганські, Дніпропетровські, Краматорські, Маріупольські. Зруйнованого київський металургійний завод-гігант, що виплавляв стільки металу, скільки плавили Італія і Польща разом взяті. Скупчення зірваного залізобетону, гори безформеного шлаку, металу, цегли, куди тільки оком не сягнеш. Здавалось, легше побудувати Донбас заново, ніж залікувати його зяючі рани. Радянські металурги, пройшовши знамениту школу п'ятирічок, не склали рук перед руїнами. Картина руйнувань не залякала їх. Навпаки, вона народила нестримне бажання швидше відбудувати все супереч задумам ворога. Механізація, якою так славився Донбас, знищена ворогом. Праця нашого шахтаря була відкинутою назад на цілих півстоліття. Перші бригади відбудовників приносили з дому відра, мотузки, кайла. Тяжкими були перші відра вугілля. Одначе люди знайшли в собі мужність. В самий розпал найжорстокіших боїв на фронтах впрягались саморобні допотопні коловороти. Не гребували нічим. Ні коловоротом, ні відром, ні навіть возом. Бережіть вугілля, громадяни. Радянська влада знайшла в собі сили для відродження південної металургії. Криворізькі рудники, Донбас, заводи Харкова, Придніпров'я, Запорізькі, Дніпропетровські, Маріупольські, весь величезний фронт індустрії, скинувши фашистське ярмо, одразу ж пішов у наступ. Важко знайти приклад такого бажання найскоріше залікувати свої рани, яким охоплені відбудовники металургії. Кожен день – це приклад доблесті, що може дорівнятись бойовій доблесті героїв війни. І тут наша жінка, героїня праці, наша мати, сестра, подруга. Їх навіть більше, ніж чоловіків. Вони скрізь, на відбудові Донбасу, Придніпров'я, як і на колгоспних ланах. На всіх вирішальних ділянках роботи їм належить незмірна роль. Ніколи жінка не входила в історію з такою заслуженою славою, як війшла у неї наша героїчна радянська жінка. Все вимагало виняткових сил, і гірники Донбасу знайшли в собі такі сили. Спираючись на допомогу партії уряду, в небачно короткий строк розгорнули роботу гідну своєї доби. Вугілля і кокс пішли в кузні перемоги. Забушували вогні в ожилих домних печах, заіскрився метал, і не було радості більшої, ніж радість авторів вогню, борців перших потоків червоної сталі. Ось вже рухається сталь на схід, на уральські оборонні заводи. Вже виблискує південна сталь. Плавиться, кується, відливається в грізні форми гармат і танків. І як загартована воля народу, прямує на захід добивати ворога. Цей час залишиться в історії перемог як героїчний час. Бо нема жодного заводу, де б робітники та інженери не творили щоденно героїчні діла. Крок за кроком, метр за метром відвоює народ переможець заводські площі. Відсовує мертві зони руїн і хаосу. І кожний новий день підносить його дух, відкриває широкі обрії.